Сьогодні відбулося чергове засідання історико-топонімічної комісії, на якому розглядалося питання глорифікації наших героїв. І в тому числі було прийнято рішення про назву одної з алей парку Перемоги, яка вже, ви знаєте, має 11 алей, названі на честь родів видів Збройних сил, військ. Ще одна алея в нас буде алея – це Служби безпеки України, тому що всі погодилися одностайно, що дійсно сьогодні і працівники Служби безпеки на всіх фронтах воюють поряд з іншими збройними представниками Збройних сил, а також виконує свої обов'язки, бойові обов'язки, в тому числі тут, в тилу, на місці. Тому одностайне рішення топонімічної комісії – це найменування одної з алей парку Перемоги – алеєю Служби безпеки України. І відповідний прапор з'явиться 1 жовтня на флагштоці в парку Перемоги. Ще одне важливе рішення, яке було сьогодні прийнято – це найменування всього парку. Наразі це сквер, але ми плануємо назвати його парком. Це територія навколо обласної адміністрації, а на іншій частині, яка дотична до Канатної вулиці, будується меморіал. Меморіал нашим захисникам. Так от сьогодні було прийнято рішення назвати весь цей парк парком слави і волі. Це слова нашого гімну, і це, мені здається, дуже вдала назва. І також меморіал отримав нову назву – меморіал борцям за Україну. Тобто сьогодні три нових топоніми, всі вони пов'язані з героїчною боротьбою українського народу, одеситів, всіх українців з російською агресією. Та й не тільки з російською, це, власне кажучи, сьогодні звучала ідея в тому, щоб в цьому парку знайшли собі відображення всі етапи боротьби України за свою незалежність, за свою волю, за свою свободу.